На Донецькому шосе близько 16-ї години дня на ходу загорілася «Волга». За попередньою версією, замкнуло проводку. За словами водія, він помітив, як з-під бамперу почало диміти і зупинив машину. Ніхто не постраждав, власник автівки одразу заходився тушити полум'я вогнегасником та викликав службу 101. Проте легковик згорів. До приїзду пожежних вони змогли погасити те, що лишилося. Допомога медиків кермувальнику не знадобилася. На місце події викликали і правоохоронців. Вони мають з'ясувати обставини інциденту.